Осінню пору залюбки оспівують і поети, і музиканти. І дійсно, пора прекрасна, якщо дивитися на неї через вікно теплого помешкання, загорнувшись у теплу ковдру із чашкою чаю чи кави. Але то лірика, а от для мешканців будинку номер 34 по вулиці Мстиславській, що в Чернігові, осінь – сувора проза, бо дощик в них іде прямо в під'їзді. Я прийшла з роботи, десь початку 9-го, зайшла в квартиру, ще ліфт працював. Зайшла в квартиру, і у мене запахло, вроді, штукатуркою. Я підняла очі, і там побачила пятно, яке тече. Стихійне лихо у помешканні ліквідовували чоловік та син. Для того застосували дідівський метод – баночки, коробочки, відерця. Усе це розташували на горищі, якраз у місцях, де протікає дах. Сам будинок, між іншим, не такий вже й старий, йому лише 20 років, але перекриття вже потроху кришаться і в багатьох місцях протікають. Пані Раїса каже, що років 5 тому тут навіть косметичний ремонт робили, тоді ж проводили якісь ремонтні роботи і на даху. Коли був косметичний ремонт, років 5 назад, там что-то пытались сделать. Хотя там было недоделано, недоваренные примыкания. Я ходила в ЖК, они что-то приехали, сделали, но особо так сказать, что мы специалисты, сделано, она не сделана, видно же нет. Жінка скаржиться, що підтікає дах близько року, але такого ще не було. З початком затяжних дощів погода в домі майже нічим не відрізняється від тієї, що на вулиці. На сходовій клітині калюжі, на стіні навколо електрощитка величезна мокра пляма. Ліфт у 10-поверхівці вимкнений. Дощова вода добряче промочила стінку ліфтової шахти. Людям страшно, бо ж фактично осінь лише почалася, а попереду ще й зима з весною. Вони звернулися до комунальників. Вот когда вот вообще стало так текти, это мы пошли сегодня, соседи заявление написали, ждите, пока закончится дождь и просохнет крыша. Ну а своими силами это, конечно, нереально, судя по стоимости сейчас стройматериалов, мы не сможем сделать своими силами. І, на жаль, погода зіпсувалася не в одній чернігівській багатоповерхівці. Ще з початку тижня соцмережі рясніють дописами про затоплення квартир на верхніх поверхах. Що з цією бідою планують робити комунальники, ми спробували з'ясувати у профільному управлінні. З його очільником Ярославом Куцом нам вдалося зв'язатися в телефонному режимі. На жаль, про загальну кількість постраждалих будинків жодних відомостей він надати не зміг. Але повідомив, що у Чернігові створено загальноміський кол-центр, де можна залишити заявку на певний вид робіт. Але плани робіт, якщо в будинку є старші, плани робіт всі формуються спільно зі старшим будинком, житловими організаціями. Якщо люди хочуть поміняти ці плани робіт, тобто замість ремонту під'їзду хочуть, щоб їм відремонтували дах, вони мають або зібратися з загальними зборами і направити звернення до керівника підприємства, або, опять-таки, обрати старшого. Якщо було звернення, умовно кажучи, до ЖЕКа, що просимо вас зробити там-то, той-то ремонт. Да, старшим будинку було погоджено. Тоді якби це 100% відповідальність ЖЕКа. Якщо такого звернення не було, а виникло питання, ну, тоді всі проблемні питання ми вирішуємо спільно по ходу того, як вони виникають. А між іншим, трохи більше місяця тому, під час розширеного засідання колегії облдержадміністрації, присвяченого осінньо-зимовому періоду, прозвучала інформація, що в області до зими комплексно підготовлено 5083 житлові будинки. Зокрема, відремонтовано 408 покрівель. Також у вересні говорили про майже 100% готовність до холодного сезону шкіл, дитячих садочків та лікарень. Може, деякі об'єкти з Чернігова просто не потрапили до того переліку? Бо в ці дні погуляла негода і по навчальних закладах Чернігова. Дахи потекли у дитсадочку номер 7, у 15-му ліцеї та 13-й школі, де вода капала прямо зі стелі. Не витримала затяжних дощів і новенька покрівля у 28-й школі. Щоправда, її підрядники пообіцяли залатати.